Федько халамидник це був чистий розбишака халамидник. Не було того дня, щоб хто небудь не жалівся на Федька. Там шибку з рогатки вибив, там синяка підбив своєму закадишному другові, там перекинув діжку з дощовою водою, яку збирали з таким клопотом. Наче біс, який сидів у хлопцеві. Усі діти, як діти, граються, бавляться, тихо, лагідно. Федькові ж неодмінно, щоб битися, щоб щонебудь перевернути догори ногами. Спокій був його ворогом, з яким він боровся на кожному місці. Наприклад, таке ліплять хатки з піску. Перед будинком, де жив Федько, була незабрукована вулиця, і там завжди грузли в піску коні. Після дощу цей пісок ставав липким і вогким. Для будування хаток нема краще. Поставиш ногу, обкладеш її піском і виймай потихеньку, от і хатка. Хто хоче, може навіть димаря приробити. Коло хатки можна тин виліпити, а за тином натикати на сінинок і сад є. А між хатками іде вулиця, можна в гості ходити одне до одного. Федько теж ліпить, але раптом стане, подивиться, подивиться і візьме. Та й повалить усе чисто і своє, і чуже, ще й регочеться. А як то розсердиться або заплаче, так і штовхана дасть, битися з ним і не пробуй. Перший посилі на всю вулицю. Ураз тобі дасть під ніжку, зімне, насяде і пита: Ну, наживсь на світі, говори як той каже, що наживсь, то милує, а як пручається, іще б'є. Або пускають хлопці змія. Плац великий, ні будинків, ні магазинів. Розбігтися єде і вітер там раз у раз найкращий. От заносять змія. Федько сидить у себе на воротях, як соловей розбійник на дереві. І дивиться він усе любить або по кришах лазити, або на воротях сидіти. Ворота високі, і там ніби скринька така зроблена. У тій скринці і засіда Федько. Пускай кричить той, що держить. Змій виривається, але зразу ж козиряє і б'ється об землю. Феткові досадно, дурні, хвіст короткий, але він сидить і не кричить нічого, його думка зовсім інша. Хлопці догадуються і прив'язують до хвоста ганчірку. Тоді Змій плавно і легко здіймається вгору. Приємно держати його, вітер чудесний. Тільки розсоту нитки та дивись, щоб на вузликах добре зв'язані були. Змій кокетує і хитає головою то в той бік, то в другий, наче комусь шепоче щось на вухо, то з одного боку, то з іншого. А як дирчатки ще начеплені, аж дух радіє. Цілий день би стояв та держав, та дивився вгору небо високе, високе, синє та холодне, а змій у ньому білий білий, хилитається, хвостом злегка водить, наче плава, наче йому душно, і він ліниво обмахує себе віялом. І ледве-ледве чутно лється од нього дерчання дерчаток. Не тільки бачиш, а й чуєш, так наче гриця, бустьобка там угорі, і тягне за нитку, балується там і дерчить униз. Нитка уже дугою пішла. Ех, погано путо зроблено. Як добре зробити путо, нитка не дасть дуги. Ну та нічого, розсотуй далі. Нитка ріже руку, але то дурниця. Змій усе далі і далі в'ється в небо, стає меншим і меншим. Телеграму давай, пускається телеграма, біленький папірчик начіплюється на нитку і підсовується трошки вгору. Вітер підхоплює і пішла телеграма. От зачепилася за вузлик і пручається, виривається. От трохи не крикне вниз, не пускають, але тут треба ще шарпнути нитку. Вітер знову підхоплює і попливла знову вгору біла вісточка. Ось уже вона недалеко, уже вона в тому місці, де навіть гаврик не може бачити нитки. Ось ось Змій прочитає телеграму. Але тут усі разом чують крик і переводять очі і Змія на землю. І де Федько? Іде і кричить. Він міг би підійти тихенько, так що й не почув би ніхто. Але Федько того не любив. Він ще здалеку кричить. Ану, гей там, давай сюди Змія. Буде віднімати. Федько іде Змія віднімати. Руки в кишені, картуз на бакир іде не поспішає. Але тікати і не пробуй. Федько всяку собаку випередить. Хлопці починають швидко сотувати нитки. Але що то поможе? Давай Змія підходить ближче Федько. Гаври кривить губи і хмикає. Стьопка зблід, але хутко сотої нитки, зиркаючи на Федька. Спірка піднімає із землі камінь і кричить Ану, підійди, ану. Але Федько навіть рук не виймає з кишень і таки підходить. Давай сюди, Змія. Та він уже вийма руки з кишені, бо спірка затуляє собою Стьопку і піднімає руку з каменем. Але сам Федько каменя не шукає, він тільки дивиться за спірковою рукою. Даєш Змія, а це твій Змій одніму та й буде мій. Ова задавака. Так і провалю голову, тільки підійди, а ну бий. Федько навіть груди підставляє так, наче йому тільки того і хочеться, щоб його вдарили каменем. Чуб йому стирчком виліз під картуза, очі хутко бігають. А Стьопка сотує, а Стьопка сотує. Змій тільки диркає далеко вгору та шарпається. І не розуміє нічого, що там сталося внизу, чого його так скоро тягнуть назад. Ну бий же, ех ти, боїться, я он без каменя, на вас трьох. Льонька, васька раптом кричить спірка сюда, федько Змія віднімає. Але Федько вмить зривається з місця, налітає на спірку, ловка підставляє ногу і кидає його на землю. Тут же підскакує до Стьопки, хапа нитку, і рве її до себе. Нитка тріскає, змій диркає. Гаврик плаче, а Федько намотує нитку на руку і помалу задом йде додому. Вигляд у нього гордий, спірка і Стьопка кидаються на його. Очі аж горять, шпруляють каміння, але Федько тільки вгинається і регоче. Халамидро, ну не попадайся ти на нашій вулиці, бо сявка, зараза, а Федько все йде та йде, Змію же його. Але тут, буває, візьме і зробить несподіване. Коли вже хлопці далеко і не можуть йому нічого зробити, він раптом повертається і віддає Змія, навіть принесе ще своїх ниток і дасть. На твого Змія, думаєш, мені він потрібний, схочу зроблю з цілого листа, тато з типографії принесе червоної бумаги, так он якого зроблю. Але так не часто буває. Частіше кінчається тим, що хлопці біжать додому, жаліються, а їхні тато чи мама ідуть до Федькової матері і теж жаліються, а Федькові ввечері вже прочуханка. Але і тут Федько, не як всі діти поводиться. Він не плаче, не проситься, не обіщає, що більше не буде. Насупиться і сидить. Мати лає, грозиться, а він, хоч би слово з уст, сидить і мовчить. Приходить тато з роботи він стомлений і сердитий, руки сиві одолава літер, які він складає в друкарні. Щоки теж, ніби, оловом налиті. Уді, худі, борода на них така рідка, що видно крізь неї тіло. Що? уже знов питає він, глянувши на Федька. Федько ще більше насуплюється і починає колупати пальцем кінець столу, а мати розповідає, Правда то, питає батько у Федька, Федько мовчить. Кому ж я говорю, правда те, що мати каже. Правда, тихо відмовляє Федько. Скидай штани. Федько мовчки встає, скидає штанці і чекає, похиливши голову. Батько здіймає себе ремінь і кладе Федька на стілець і починає бити. Федько здригується всім тілом і шарпа ногами. Лежи, кричить батько. А кляти ж яке, а кляте сплескує руками мати, хоч би ж попросило тато, хоч би заплакало. Камінь, а не дитина, сибіряка якийсь. Вибивши сибір'яку, батько виймає з кишені дві або три копійки і дає йому то тобі за те, а це за те, що правду говориш. Федько витирає сльози, що виступили з очей, бере гроші і ховає в кишеню. Він за ремін не сирдиться, він розуміє, що так і треба, але й три копійки бере, бо справді не брехав. Якби він схотів, то міг би відбрехатися, але Федько брехати не любив. Не любить також Федько і товаришів видавати. Батько і за це Федька хвалить, а мати так само сердиться. Так, так, потурай йому, давай йому гроші, давай, він навмисне робитиме бешкет, щоб правду сказати. Розумний батько учить сина, замість того, щоб повчити його за те, що покриває других, він хвалить. Нічого стара, за все бити не можна. За що і бити, а за що й хвалити. Так, так, хвали його, хвали. А найбільше Федькові доставалось за Толю. Толя був син хозяїна того будинку, де вони жили. Це була дитина ніжна, делікатна, смирна. Він завжди виходив на двір трошки боязко, жмурився від сонця і соромливо посміхався своїми невинними синіми очима. Чистенький, чепурненький, він зовсім не мав нахилу до Федькових забав. Але цей халамидник неодмінно спокушав його. І бідненький Толя приходив додому задрипаний, подраний, з розбитим носом. Мати його жінка чула і теж делікатна, трохи не вмлівала, бачачи таким свого Толю. Де ти так убрався? Хто тебе так жахалася вона? Толя, плачучи, казав, що він не винен, що Федько призвів на те. У той же вечір батько Федьків допитував уже Сібіряку. Ти лазив із столою драть горобців, лазив. Ти порвав йому штанці. Він сам порвав, не вміє лазити, а береться, хай не лізе. Але тут мішувалась мати. Так як ти смієш так говорити? То дитина благородна, ніжна, а ти, мужиченя, з ним так, як і з тьопкою». Та через тебе нас із квартири виженуть, щоб ти не смів підходити до нього, мурло терепане, з свинопасами тобі грать, а не з благородними дітьми. Нещастячко ти моє, і за що мене Бог покарав такою собірякою. А батько нічого йому не каже роби, синку, що хочеш, би й дітей, хай нас виженуть із квартири. Батько мовчить і хмуро дивиться у вікно, На дворі вечір. З вікон хазяйського дому ледве чутно вибиваються звуки ніжної музики, тепло і затишно там. Батько толен десь походжає собі по просторі хаті, задумливо слухаючи музику. Тут же, мабуть, толя, чистенький, ніжний, ніжни, щічками, яку проскуро мати грає, ні сварок у них, ні бруду, ні клопоту. Поживці їм знесуть плату за квартири, мужики за землю грошей привезуть, їх ніхто не вижене з квартири, хоч би толя як обиде Федька. Скидай сучі сину, штани, раптом грізно звертається батько до Федька. Федько з підлоба дивиться на тата. «Завіщо?» – ледве чутно питає він, за те, що водишся з благородними дітьми. Я тобі паршивцю, скільки раз казав, не смій з панами водитися, не компанія вони тобі. Та я з ними не водюся, він сам лізе. Жени його під три чорти від себе, яка він тобі компанія? Лягай. Федько лягає, але батько так б'є, що мати зостається зовсім невдоволена. А на другий. Третій день Федько знову спокушає толю і спокушає якраз у такий момент, коли ні одному чоловікові в голову б того не могло прийти. Скажемо так: на дворі буря, дош л'ється з неба такими патьоками, наче там тисячі Федьків перекинули тисячу діжок із водою, хмари аж сині, кошлаті, так і розрізують їх. Зеленаві блискавки, грім тріскає з такою силою, що аж посуд звеніть у шафах. Толя, притаївшись біля вікна, дивиться на вулицю. Пуста нема нікого, усе поховалося. Тільки згори біжить цілий поток брудної води з бульками. Дощ січе воду, камінь стопчики. Зрин цілі водоспади спадають у палісадник. Темно, сіро, страшно, мама в себе в покої лежить з пов'язаною головою. Вона не виносить бурі і завжди хворіє. Толя теж заховався б кудись, але мама заборонила йому сидіти біля вікна, і через те толі страшенно кортить що посідати і подивитися. У який буйній і брудній потік біжить по вулиці, і де він береться завжди. Трах, так, так лускає грім і лампа в їдальні дзвенить. Толя тихенько хреститься і блідніє, але від вікна відійти не може, і раптом він бачить щось надзвичайне на вулиці у самому потоці під дощем мокрі без шапок бредуть, Федько, Стьопка і Васька. Вони позакачували штанці аж до живота. Пацають ногами, сміються, щось, видно, кричать. Їм весело і любо. Вода, мабуть, тепла, а дощ, як душу в бані, так і обливає їх. Ось Федько підставляє ліце під дощ, ловить краплю ротом, які в них смішні мукрі голови. Васько щось знайшов у воді. Що то підкова? Федько ховає в торбинку. Вони знов назбирають гвістків, підков і залізячок. А Федько раз найшов навіть п'ять копійок. Толя стає у ріс на вікні і махає руками, щоб його бачили. Але хлопці не дивляться на вікно. Вони пацюють ногами, бовтаються, грім трішить у них над головами, але їм те із за вухом не свербить. Хмари над ними такі страшні, що дивитися моторошньо, а їм те якраз і мило. Дощ, значить, ще довго буде. Ось вони пританцьовують, мабуть, співають. Іди, іди дощику, цебром, цебром, цебрицею над нашою пшеницею. І дощ іде їм на голови, на плечі, на руки. Сорочки поприлипали до тіла. Потік біжить, біжить, грім трещить. Але толі грім уже не страшний. Толі й сам би побіг на вулицю. Він ще дужче махає руками, але постукати боїться, бо мама почує. Нарешті Федько помічає Толю і починає махати рукою, закликаючи до себе. Васька і Стьопка теж вимахують, показують підкови, гвістки, пацають ногами, підскакують. Васько падає, сідає просто у воду, Федько і Стьопка регочуться, а Васько за ними. Толя раптом зістрибує з вікна, швидко скидає черевички, закачує штанці і тихенько вибігає в сіни, із сіни на ганок. На ньому бархатові курточка і штанці. Жалко їх, але хлопці вже коло ганку і кричать Іди, не бійся, дощ теплий. Та йди, от баба мнеться, раз, два. Толі холодно і страшно, але він не хоче, щоб його звали бабою. Він сходить з ганку і обережно йде до хлопців. Ніжні, випащені ніжки його спотикаються, брудний потік, залива, бархотові штанці, дощ ураз вимочує, акуратно зачесане волосся і курточку. Спершу від цього холодно, але потім робиться так славно, мило. Толя От приємності аж вищить і паца ногою по воді, хлопці теж кричать і, схопившись за руки, біжать униз Толя посередині. Увечері Толя хворий, гарячий лежить у постелі, а федька кладуть на стілець і луплять.